липня поли вони понеділок у Житомирі традиційно відзначають на Михайлівській вже третій рік поспіль. Наш банер, на ньому написані правила гри. Територія поливу. За межами території ми не поливаємося. Є дві зони обігрівання для чоловіків і для жінок. Дійсно, нетрадиційно в цьому році. Це класна, дуже яскрава, тепла погода. В тому році, якщо пам'ятаєте, було плюс 13. І от наша гвардія, яка в нас кожного року ходить, вона тут є, діти. Тобто знову прийшли на свято і вже готові до обливання. Я вже обливаюсь 3 роки, це вже 4-й, і я не боюсь замерзнути, тому що це дуже прикольно. І я сюди ходжу, тому що мені скучить додому просто. І ось я з братами прийшла. Ми вже 3 рази обливалися, це вже ось 4-й буде. Ну, враження дуже, дуже хороші, тому що можна облитися і отримати дуже, дуже багато позитиву. Ми вас зараз будемо робити мокрими, як мінімум. Хотів би попросити всіх дорослих, вдягайте краще відразу щось на голову, тому що, в принципі, достане кожен.